Вітаю в ефірі «Новини світ». У студії Юлія Куценко. Чи буде більше санкцій проти Росії? Євросоюз у роздумах. Макові поля зачервоніли по всій планеті. Світ вшановує загиблих у Першій світовій. Дракон заплив у словенську оселю. Несподівана знахідка під час повені. Чи запроваджуватимуть нові санкції проти Росії, розмірковує Європа. Так відреагували на численні повідомлення про колони російської військової техніки на захопленому терористами Донбасі. Речниця Єврокомісара Федеріки Могеріні заявила, вже готові різні варіанти майбутніх заходів проти Москви. Але остаточне рішення за лідерами країн-членів ЄС. Прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон сказав, що Лондон готовий посилити санкції, хоча й не хоче нової холодної війни з Росією. Така ж позиція і у Фінляндії. А от за словами канцлера Ангели Меркель, в Німеччині нові санкції поки не розглядають. Утім, можливе розширення чорного списку осіб, яким закрито в'їзд до ЄС. Це питання будуть обговорювати вже в понеділок на засіданні Ради закордонних справ ЄС. США налаштовані рішучіше. Речниця Державного департаменту Джен Псакі заявила, якщо Москва не почне виконувати Мінський протокол, на неї точно чекатимуть нові санкції. Не може бути ніяких виправдань для постійних грубих порушень Мінського протоколу з боку Росії. Якщо Москва справді прагне миру в Україні, вона повинна негайно перестати постачати зброю бойовикам, змусити сепаратистів припинити вогонь, відкликати російських військовиків і техніку з України, а також звільнити заручників і закрити кордон. Якщо Росія і надалі ігноруватиме зобов'язання, які вона взяла в Мінську, і продовжить дестабілізацію, то зазнає ще більших втрат. У Великій Британії та країнах Західного світу День пам'яті загиблих військових. Його відзначають саме 11 листопада, в день завершення Першої світової війни. Найбільш видовищна церемонія відбулася у Лондоні. Навколо Тауера влаштували величезну інсталяцію з керамічних червоних маків на знак втрат країни у Першій світовій. Британці підрахували полеглих 888 тисяч 246 людей. Рівно стільки ж маків висадили навколо фортеці. За кілька місяців до Дня загиблих люди почали носити червоні маки на одязі. Велика Британія заявляє про цінність кожного, хто віддав своє життя за країну, і встановила єдиний день пам'яті для всіх полеглих. Ну а Польща святкує День Незалежності. Він також збігається з днем завершення Першої світової війни, в результаті якої Австро-Угорщина розпалася, а Польща оголосила Другу Республіку. В цей день на вулицях Речі Посполитої вивішують біло-червоні національні прапори, а у Варшаві на головній площі підняли стяг завбільшки у 100 квадратних метрів. Після виборів у Конгресі США більшість посіли республіканці, що призведе до змін у зовнішній політиці штатів. Деякі сенатори виступають за збільшення допомоги Україні. Приміром, колишній сенатор-республіканець, який досі має великий вплив у партії, Гордон Хамфрі, закликає американських сенаторів негайно надати Україні військову допомогу. Про настрій у оновленому Конгресі розпитаємо у кореспондента Української служби «Голосу Америки» Богдана Цюпина. Отже, Богдане, які настрої і можливі тенденції у Конгресі з новим складом, де домінують республіканці? Добрий вечір. Якщо говорити про тенденції, то варто наголосити на тому, що існує міжпартійна і міжвладна, так мовити, згода щодо позиції стосовно України. Бо і президент Обама, його адміністрація, і законодавці у Конгресі США наголошують на тому, що вони підтримують Україну, вони підтримують українську територіальну цілісність і засуджують агресію Росії. Тобто якихось серйозних розбіжностей чи різких змін, можливо, не буде. Але оскільки зараз у Конгресі США збільшиться кількість республіканців, які відомі своїми закликами до більш жорсткої позиції стосовно Росії, то цілком можливо, що таких закликів лунатиме ще більше. Але зауважте на цифри. Уже зараз 47 представників Сенату США ще до виборів зі 100 сенаторів уже висловилися за те, щоб Україні надавати зброю. Тобто, якщо говорити про зміну настроїв, то цілком можливо, що Сенат, зокрема, як одна з палат Конгресу, лунатиме більш рішучіше і не йтиме лише у фарватері політики, яку визначає Білий Дім і адміністрація Барака Обами.
А ЗМІ пишуть, що Джон Маккейн може стати новим головою комітету з питань закордонних збройних сил. А це може стати рушієм у змінах американської політики? Так, Джон Маккейн є одним з тих американських політиків, які дуже гостро висловлюються що стосовно Росії. Вони чітко заявляють про те, що Україні потрібна підтримка. З його можливим призначенням, а також за умови, що, очевидно, головою більшості у Сенаті стане його колега-республіканець Мітчелл, означатиме, що законопроекти, а вже зараз є кілька законопроектів стосовно України, які передбачають допомогу Україні, і, зокрема, військову, означатиме, що ці законопроекти можуть опинитися на початку цієї своєрідної черги на затвердження і схвалення. І тут, власне, постає питання часу. Тобто, скільки часу забере для Конгресу США, зокрема Сенату і Палати представників, схвалити закони після того, як вони вперше зберуться у новому складі у січні? Скільки часу піде на затвердження їх і втілення? І чи справді допоможе це Україні в час, коли допомога потрібна негайно? Я сподіваюся, що вам не заважає цей вертоліт, який зараз чути над моєю головою. Отже, питання часу дуже важливе, а також питання тривалості підтримки. Вже зараз у Вашингтоні лунає термін план Маршала для України, який наголошує на тому, що Україні потрібна підтримка довготермінова. Не просто надати зброю, а підтримувати на зразок того, як Сполучені Штати підтримували Західну Європу після Другої світової війни, допомагаючи не лише в питаннях безпеки, але й в питаннях економіки і розвитку. Дякую, колего. Це був Богдан Цюпин, журналіст «Голосу Америки», який розповів про настрої у Конгресі після перемоги республіканців на виборах. Несподівано рання зима у Сполучених Штатах. Північ країни накрив потужний арктичний циклон, який прийшов з Аляски. Найбільше потерпають штати Міннесота, Вісконсин, Північна Дакота та Монтана. Стовпчики термометрів подекуди опустилися до мінус 14 за Цельсієм. Лише за ніч намело більш як півметра снігу. Дороги, вкриті товстим шаром криги, перетворилися на ковзанку. Водії виявилися неготовими до негоди і виїхали зранку на літніх шинах. Як наслідок, лише у штаті Монтана зафіксували понад 700 ДТП. Радіють хіба що зимі школярі. Для них зробили вихідний. Дивовижний улов у Словенії. Під час повені до однієї з осель запливло рідкісне земноводне, схоже на маленького дракона. Європейський протей або печерна саламандра живе у Південних озерах. І побачити його можна хіба що в зоопарках. У Європі він під охороною. Ловити протея заборонено. Що думають про несподівану зустріч із драконом місцеві жителі, знає Анастасія Синяговська. Жителька поселення Компуле у центрі Словенії Лара Дразинович не приховує здивування. Прибираючи після повені в підвалі будинку, спіймала людську рибу, таке, що називають європейського протея. Я була шокована, не могла повірити, що побачила печерну саламандру. Мені про неї розповідала бабця, але вона бачила її дуже давно та ще й у печері. Людська риба або дракон-лічинка водиться в підземних озерах Балканського півострову. У річках і на суші побачити саламандру неможливо. Риба – один з довгожителів світу. Деякі особини доживають до 100 років. Я спершу не повірив. Думав, що з мене кепкують. Але тепер я бачу – риба жива. Нам потрібно з'ясувати, чому саламандрам не сидиться у печерах. За останні півроку людських риб у Словенії знаходили тричі. Містечками і селищами почали ширитися чутки про раптові зміни клімату. Мовляв, саме тому дракони-лічинки і перебираються до озер. Наразі словенці потрапляють від сильної повені. І хоча центральні та південні райони дощі заливають уже не так рясно, вода у річках і досі не спадає. Затоплені майже півтисячі осель. Повінь вирує у Словенії від початку минулого тижня. Анастасія Синяговська, Перший національний. Поліцейське свавілля у Австралії. Там за грати запроторили коалу. Правоохоронці затримали тварину, яка порушила правила дорожнього руху. Пухнастий переходив вулицю у забороненому місці. Констебель спробував провести так звану виховну бесіду. Але сумчастий слухати полісмена не захотів і дрімонув далі розсікати проїжджою частиною. Утікача швидко зловили і поліцейським авто доправили до відділку. Звідти тварину забрали волонтери. Вони і повернули коалу у дику природу, але вже якнайдалі від доріг.
Це все, що ми встигаємо вам розповісти. Далі я передаю слово Ілоні Довгань, яка розкаже про найголовніше, що сталося в Україні цього дня. Колего, твоя черга. Якщо коротко говорити про найголовніше, звичайно, будемо говорити про події, які відбуваються на Донбасі. Там є жертви, в тому числі серед мирних мешканців. Канадські лікарі приїхали до Києва, роблять безкоштовні операції військовим і майданівцям, тим, хто постраждав на Майдані. Валюта не радує чи радує в лапках, знаєш, як кажуть. І будемо розповідати про ялинку новорічну, де вона буде цього разу у Києві. До речі, там буде різдвяне містечко, де не можна буде розпивати спиртні напої. Це та інше розкажемо за кілька хвилин в наших новинах. Залишайтеся з першим національним.